И каждый день так вот тренируемся. Другой раз и на улицу выходить не хочется. Постоїмо, отдохнемо і далі підемо. Так щодня дістається власної оселі з немовлям жителька будинку 21А на бульварі будівельників Дар'я. З рождения ребенка. З моменту народження дитини сходити до магазину просто неможливо. Поки чоловіка немає вдома, ми практично не виходимо на вулицю. Дитина набирає вагу і стає дедалі важко спустити або потім підняти візочок. Благаємо, допоможіть хто-небудь вирішити цю проблему. 22 роки без ліфтів живемо. З 1994 року мешкає у цьому будинку інвалід дитинства Олександр. Каже, інколи навіть відмовляється від задумів вийти на подвір'я, аби подихати свіжим повітрям. Я передвигаюсь з паличкою. Я пересуваюся за допомогою палиці. І у нашому під'їзді майже десяток людей, котрі пересуваються на милицях або з палицями. Більшість з них мешкає на верхніх поверхах. Ось у нас на сьомому поверсі мешкає жінка, в якої дитина на візку. Уявіть, зараз 21 століття, а людина через відсутність ліфтів у будинку на вулиці була кілька разів за життя. Допоможіть, будь ласка, хоча б один ліфт привести до ладу. З моменту здачі будинку в експлуатацію живе у цій будівлі Олена Максименко. Олена Леонідівна розповідає, важко не лише людям із обмеженими можливостями, а й літнім мешканцям цього будинку. Ми, звісно, вже теж люди у віці. Хотілося б виходити на вулицю частіше, але реалії нам заважають це робити. Підіймаємось із кількома зупинками. Подих перевести потрібно. Голова ОСББ «Златосвіт» Анатолій Оріхов опікується справами будинку 21А по бульвару будівельників кілька років. У 90-х роках фактично у нас перестали працювати ліфти, бо вони були украдені фактично під нуль. Позривали навіть шкафи електричні, які були в ліфті. Все, що можна було вкрасти, вкрали. Розповідає, 2 роки тому намагалися подати заявку на встановлення ліфту у рамках міської програми за умовами співфінансування. Але на колективному зібранні жителі будинку цю ідею не підтримали. Якщо за програмою, як було софінансування, то 400 тисяч для дому ОСББ – це сума непідйомна, зразу скажу. Тому що нам треба проводити і ремонт у домі, ми фактично за счет внесків людей проводимо роботи. Це і по ремонту криші, і по ремонту трубопроводу холодної води, по заміні каналізації ми все це провели, ну, грошей у нас немає. Анатолій Оріхов каже, ситуацію ускладнює те, що будинок належить Національній академії аграрних наук України, з адміністрацією котрою, за його словами, зараз тривають перемовини стосовно можливості передання його до комунальної власності міста. Журналісти Суспільного надіслали інформаційний запит до Національної академії аграрних наук із проханням з'ясувати ситуацію з будинком 21А на бульварі будівельників, зокрема, щодо можливості відновлення ліфтів у будинку та ремонту під'їздів. Валентин Пересипкін, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.